євангельських християн-баптистів, майстер східноєвропейської семінарії у сфері міжкультурних досліджень, а також консультант, член братського служіння до справ сім'ї. Будь ласка. Дякую. Ще додам, що якщо в мене буде трошки більше в ефірі, можливо. Надійніше. Хочу додати, що я одружений, у шлюбі майже 20 років. Родом ми з дружиною Алочкою з тієї частини України, де російську забули, а українську ще не зовсім вивчили, з провінційного містечка Острога. Однак останні 10 років ми проживаємо в Ірпіні, передмісті Києва, місто Супутник. Ми схожі з вами, броварчани, і 4 роки назад я відчув величезний поклик, вогонь, пристрасть до того, аби служити молодим людям і сім'ям в тому числі. Хотів би, аби зреагували зараз на моє запитання ті, хто у шлюбі. Хто із присутніх також одружені, заміжні, будь ласка, дайте мені знак. Дайте мені знак. Дякую. Зараз я задам два питання, відповідь на які дасть мені право поставити вам діагноз. Пробачте, я колись був медиком. Щасливі ви у шлюбі чи ні? Два простих питання. Я звертаюся до жінок. Якби раптом відмотати стрічку часу назад, рівно на стільки років, скільки ви заміжні, і якби у вас була можливість вийти заміж заново, питання, ви вийшли б заміж за того самого чоловіка чи ні? Чудово! Чудово, я бачу вогник в очах декого. Не всі з такою ж пристрастю підняли руку. Те саме я питання чоловікам задаю присутнім. Відмотай плівочку так на багато років назад. Маєте ви можливість одружитися з нуля по-новому? Чи одружилися б ви на тій самій, що нині є ваша дружина? Чудово! Чудово! Якось діткам задали доросле питання. Дітки, що таке любов? Можливо, ви читали чи чули. Знаєте, що пишуть діти? Вони можуть нас просто приголомшити своєю дитячою мудрістю. Одна дівчинка написала: «Любов – це коли парень одеколонится, дівчинка надушується, вони йдуть на свідання і нюхають друг друга». Інша дитина сказала: «Любов – це коли говориш парню, що тобі подобається його рубашка, він носить її кожен день». А наступний хлопчик сказав: «Любов – це коли люди постійно цілуються. Мої мама і папа такі. Вони, коли цілуються, аж противно». То мені сподобалася остання фраза дівчинки, яка сказала, в її розумінні, любов – це коли старушка і старічок, несмотря на те, що так довго знають друг друга, все одно дружать і держаться за руки. І знаєте що? Коли я прочитав цей вислів, я сказав у серці своєму: я хочу цього, щоб одного разу мої внуки, дай Бог мені жити тоді, дай Бог, щоб мої очі бачили моїх внуків, подивилися на дідуся Славіка, на бабусю Алочку і сказали: оце любов. Вони так давно знають одне одного і все рівно тримаються за руки. Але мріяти це легше, ніж цього досягнути, погодьтесь. Тому треба задати чесне питання: як? Як будувати свій шлюб так, щоб не лише вам було добре, щоб дітям вашим було добре і внукам нашим було добре? Як? Ми не раз чули: головне в житті сім'я, кар'єра не чекає тебе вдома, гроші не витруть сльози, слава не обійме вночі. Ми не раз чули: щасливий той, хто щасливий у себе вдома. Ніякий успіх у бізнесі, політиці, науці, мистецтві не компенсує банкрутство у власній сім'ї. Ми навіть знаємо, що Біблія, яка є абсолютним світовим бестселером, починається шлюбом і закінчується шлюбом. Мої мама і тато закохались одне в одного в 5 класі. Їхні відносини тривали майже 10 років. 10 років у них було часу, аби випробувати свої почуття, наскільки вони справжні. І вони одружилися. Ну, здавалося б, все. Приречені бути щасливими. Але коли я підріс, мама розповідала, що тата не раз привозили додому без свідомості, бо він напивався, незважаючи на те, що працював шофером на автомобілі «Колхіда» в АТП.
Згодом я дізнався, що батько зраджував мамі. Я не знаю, як довго чи щасливо вони жили. Знаю лише, що батька не стало, коли йому було 24 роки через аварію. І згодом, коли я підростав, я знову задав собі це питання. Ну чому двоє людей, які ніби кохали одне одного, раптом через деякий час стали нещасними, біль, образи прийшли у їхнє спільне життя. І знову це питання. Ну як? Ну от скажіть, ну як збудувати міцний, щасливий, гармонійний шлюб? Щоб нам було добре. Хтось колись сказав, людина повинна вивчати. А як би ви продовжили цю фразу? Маєте ви волю, свободу закінчити цю фразу? Людина повинна вивчати? Ну погодьтесь, людина багато чого може вивчати. Може вивчати те, що під ногами. Флору, фауну, океани, ліси, гори, космос, без сумніву. Але хтось колись сказав, людина повинна вивчати людину. Знаєте, звідки ця теза? Чому цей хтось дав такий напрямок розвиток науки? Все просто, бо ми хочемо щастя і здоров'я. І хтось колись подумав, що якщо ми досконало дізнаємося про людину, ми наблизимося до щастя і здоров'я. Слухайте, ми добре вспіли у цій справі. Ми багато що знаємо про людину. Наприклад, ми знаємо, що нервовий імпульс з мозку рухається зі швидкістю 83 метри за секунду. Ми знаємо, що один людський мозок генерує більше електричних імпульсів протягом одного дня, ніж усі телефони світу. Ми знаємо, що середньостатистичне людське тіло містить достатньо сірки, увага, щоб убити усіх блох на середньостатистичній собаці, вуглецю, щоб виговати 900 олівців, і жиру, щоб зробити 7 шматків мила. Ну, з декого получилися б непогані шматочки мила, я так думаю, присутні. І навіть води 50 літрів. Ми знаємо, що загальна довжина кровеносних судин 100 тисяч кілометрів. Ми знаємо, що загальна вага бактерій, які живуть у нас, цілих 2 кілограма. Наступне мені дуже подобається відкриття науковців, ну як того, хто відповідає за сімейне служіння в нашій деномінації. Послухайте, справжній пристрасний поцілунок викликає в мозку ті самі хімічні реакції, що й стрибок з парашутом. Ну я розумію, коли люди пристрасно цілувалися, можливо їх там помістили в цю шахту МРТ, приєднали датчики і дізналися, що відчуває мозок. Але як вони дізналися, що людина відчуває, коли стрибає з парашутом? Мусила ціла лабораторія стрибати разом із ним. І виявляється схожі відчуття. Усіх одружених чоловіків я хочу запитати, скільки разів ви сьогодні стрибнули з парашутом зранку? Не забувайте. Ми знаємо, що людське серце створює тиск, котрого достатньо, щоб підняти кров на рівень четвертого поверху. Ми знаємо, що діти ростуть швидше навесні. Ми знаємо, що під час польоту людини в літаку швидкість росту волосся подвоюється. Ми знаємо, що людина зранку вища на 8 мм, ніж увечері. Ми знаємо, що кашель – вибуховий заряд повітря зі швидкістю 96 км за годину. Ми знаємо, що кістка в 5 разів міцніша сталі. Ми знаємо, що нормальна людина помре від повної відсутності сну швидше, ніж від голоду. Смерть настане приблизно через 10 днів без сну, тоді як від голоду ми можемо кілька тижнів прожити. Ми знаємо, що в тілі людини приблизно 150 грам ДНК. Слухайте уважно, молоді люди, хто розбирається в гаджетах. Ось я тримаю iPhone. Приблизно 120 грам ваги. І тут лише 16 гігабайт пам'яті. Так ось, в людини приблизно стільки ж ДНК. Але молоді люди, хто розбирається в високих технологіях, уважно. Ось ці 150 грам ДНК людини містять 146 мільярдів 484 мільйони 375 тисяч терабайт пам'яті. І тільки молоді люди приходять до висновку, що це щось грандіозне. І все це Бог заклав у нас. Але я задаю питання, що це нам дало? Ми так багато знаємо про людину. Чи зробило це нас більш щасливими? І здоровшими. Джордж Деніс Патрік Карлін, американський комік, актор, письменник, лауреат декількох нагород, цинік, висміював все святе. Він нецензурну лайку виніс на сцену і використовував як інструмент акторський. І незважаючи на свій цинізм, він втратив дружину. І ось біль втрати надихнула його написати наступне. Парадоксом нашого часу є те, що ми маємо високі будівлі, але низький поріг терпимості, широкі магістралі, але вузькі погляди.
Витрачаємо більше, але маємо менше. Купуємо більше, радіємо менше. Маємо великі будинки, але менші сім'ї. Кращі зручності, але менше часу. Маємо кращу освіту, але менше розуму. Кращі знання, але гірше оцінюємо ситуацію. Маємо більше експертів, але й більше проблем. Кращу медицину і гірше здоров'я. П'ємо дуже багато, куримо дуже багато, витрачаємо дуже безвідповідально, сміємося дуже мало. Їздимо дуже швидко, гніваємося занадто легко. Спати лягаємо занадто пізно, прокидаємося надто втомленими. Читаємо дуже мало, занадто багато дивимося телебачення, інтернет і молимось дуже рідко. Збільшили свої зазіхання, але зменшили цінності. Говоримо дуже багато, але любимо дуже рідко і ненавидимо дуже часто. Знаємо, як вижити, але не знаємо, як жити. Додаємо роки до людського життя, але не додаємо життя до років. Досягли місяця і повернулися, але на силу переходимо вулицю і знайомимося з новим сусідом. Підкоряємо космічні простори, але не душевні. Очищуємо повітря, але забруднюємо душу. Наш час – це час швидкого харчування, поганого травлення, великих людей і дрібних душ, швидкого прибутку і важких взаємовідносин. Час коротких відстаней, одноразових підгузників, разової моралі, зв'язків на одну ніч, зайвої ваги і таблеток, які роблять все. Збуджують нас, заспокоюють нас, вбивають нас. Наш час – це час росту сімейних доходів і росту числа розлучень, красивих будинків та зруйнованих домашніх вогнищ. Джордж Бернард Шоу сказав, тепер, коли ми, люди, навчилися літати в повітрі як птахи, плавати під водою як риби, нам не вистачає тільки одного. Навчитися жити на землі як люди. І я знов задаю вам питання, як? Як? Понад 3 мільйони українців зазначили в своєму профілі ВКонтакті, що для них є найголовнішим у житті. Варіанти вибору були наступні. Слухайте уважно. Сім'я і діти, саморозвиток, розваги та відпочинок, кар'єра і гроші, вдосконалення світу, краса та мистецтво, слава і вплив, наука та дослідження. Слухайте, 59% українців, відповідаючи на запитання, що для них найголовніше, сказали, як ви думаєте, що? Сім'я. Сім'я і діти. Але з іншого боку, в Україні один із найнижчих рівнів народжуваності в світі. В середньому українська жінка народжує 1,3 дитини, а мінімум 57% шлюбів закінчується розлученням. Правда в тому, що сім'я стає більш крихкою і вразливою. Змінюються навіть форми сучасної сім'ї. Багато дослідників називають це еволюцією сім'ї, переходом до нових форм, котрі є більш відповідними для сучасних чоловіків і жінок. Сімейні цінності здають свої позиції, оскільки на перший план висувається індивідуальний успіх і йде жорстока конкуренція за його досягнення. У цій гонці разом з чоловіками все активніше і ефективніше беруть участь жінки. Всі ці зміни проявляються в наступному – у зменшенні чисельності шлюбів, поширенні так званих громадянських шлюбів, падінні народжуваності та старіння, переважання малодітних сімей, збільшення числа позашлюбних дітей, поширення добровільної бездітності. З'явилися, навіть набувають популярності так звані гостьові та екстериторіальні шлюби. Їх називають шлюбами вихідного дня. Подружжя проживає в різних квартирах, інколи по сусідству, бачиться раз-два на тиждень, найчастіше у вихідні. Вважається, що такі союзи укладають зайняті роботою матеріально забезпечені люди, які особливо цінують особисту незалежність, автономію, бояться рутини, повсякденності. Подібні союзи можуть тривати кілька років і навіть десятиліть, так кажуть вчені, а можуть і швидко закінчитися розривом. Рекомендації сучасних психологів подружнім парам перевертають всі колишні уявлення про ідеальну сім'ю. Лайтеся! Зраджуйте, частіше проводьте час порізно, пише консультант Катерина Богданович у журналі «Кореспондент» від 28 вересня 2012 року. У серпні ж того ж 2012 року преса Великобританії здивувала весь світ, хором виконавши гімн подружній невірності. Моногамія – це казка, інтрижок не минути. Рецепт щастя? Багато сексу на стороні, зради можуть врятувати ваш шлюб. З таким масованим наступом на моральні принципи читачів виступили найбільші газети Королівства Британії, такі як The Guardian, Daily Telegraph і інші. 21 листопада 2013 року у місті Рига сталася трагедія. Обвалився дах супермаркету «Максима».
мусите пам'ятати дещо. Да, у нас починався Євромайдан, але сталася трагедія. 54 людини загинуло. Прем'єр пішов у відставку, а голова будівельної фірми, яка розробляла проєкт, заявив, причиною обвалу стала помилка в технічному проєкті. Слухайте уважно. Був ідеальний, бездоганний технічний проєкт. І якби будівельна компанія будувала цей супермаркет згідно цього бездоганного технічного проєкту, все було б добре. Але в цей бездоганний технічний проєкт архітектори, проєктанти внесли певні зміни. Здогадайтесь, чому вони це зробили? Найчастіше вони відчувають тиск замовника. Погодьтесь, абсолютна більшість будівельних компаній хочуть вкласти в будівництво якнайменше, а взяти якнайбільше. От і все. Вони вирішили здешевити, ймовірно. І на виході був інший технічний проєкт. Почали будувати згідно того зміненого технічного проєкту. Результат? На той момент у супермаркеті було понад 100 людей. 54 людини загинуло. І я задаю питання усім нам. Українці, згідно якого креслення, згідно якого архітектурного плану нам будувати сім'ю? Доктор Ніт Стінет, Елім Бін, Джон Діфрейн та ще майже 50 фахівців дослідили протягом 25 років 14 тисяч подружніх пар з 24 країн світу. Не дивлячись на культурні, політичні, мовні відмінності, міцні сім'ї дуже схожі. І ось вони визначили 5 основних цінностей, характеристик такої родини. Перше – відданість сім'ї. Чоловік і дружина, незважаючи на талановитість, незважаючи на самореалізацію в бізнесі, в кар'єрі, в політиці, вони завжди визначали, що найцінніше – це сім'я. І вони були віддані одне одному. Відданість мається на увазі вірність. Відданість мається на увазі пріоритет. Друга характеристика – прояв вдячності та любові. Хто б міг подумати, що ця проста чеснота – дякувати! Дякувати одне одному за найменше, зранку до вечора, виявляється, є однією із 5 ключових цінностей міцних і щасливих родин. Третє – позитивне спілкування. Виявляється, ці чоловіки і дружини в першу чергу вміли слухати. Вони пам'ятали, що Бог дав 2 вуха і 1 язик. І навіть цей язик сховав, пробачте, за 2 дверей. За губи і зуби. Правда, ці 2 дверей не завжди можуть його втримати. 2 вуха – це означає вдвічі уважніше слухати, перш ніж щось сказати. Четверте. Ці сім'ї характеризувалися якісним часом, проведеним разом. Вони знаходили час. Попри втому, попри зайнятість, вони знаходили час, аби бути разом. Ну і останнє, мене, як християнина, це надихає. Кожна із цих 14 тисяч пар, яка була дійсно щасливою і міцною, сказали, ми дбали про духовне здоров'я нашої сім'ї. І головною книгою для них була, як не дивно, Біблія. І тут я вертаю всіх нас, українців, перед якими нелегке питання, як? Як нам будувати і наших дітей будувати? Згідно якого креслення? Згідно божественного. І я хочу нагадати слова архітектора шлюбу. Одного разу, закінчуючи свою нагорну проповідь, Христос сказав, отож кожен, хто слухає моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що дім свій збудував на камені, і линула злива, розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулось, та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів, та не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, линула злива, розлилися річки, буря знялася, на дім отой кинулось, і він упав. І велика була та руїна його. Я закінчую свою промову цитатою, словами, які належали схіархі Мадриду Одеському Йоні. Це про нас, українці. Про те, як ми віримо, називаючись в більшій мірі християнами. Ми навчилися, сказав цей старенький служитель церкви, ми навчилися ставити свічки і робити аборти, освячувати верби і розвалювати свої сім'ї. Будувати церкви і жити в блуді, в зраді. Прикладатись до ікон і залишатися глухими до чужої біди.
ходити до храмів і тиранити своїх домашніх. Чи довго так триватиме? Історія показує, що ні. Чи є вихід? Звичайно! Час припиняти жити по совісті. Треба починати жити за Євангелієм. Бо виявилося, що покластися на наше сумління абсолютно намарно. Час припинити вірити в душі і по-своєму. Бо годувати своїх дітей в душі, отримувати зарплату в душі і бути тепло одягненим в душі чомусь ніхто не хоче. Час нарешті згадати слова Христа про те, що не всякий, хто каже до мене «Господи, Господи, увійде в Царство Небесне», але той, хто виконує волю Отця Мого Небесного. Одного разу прийшли в інтернат. І цих нещасних дітей попросили написати лист Богові. Це щось вражаюче. Одна дівчинка писала: «Пишу тобі із інтерната. Це місце, куди ссилають дітей за плохое поведение родителей». Інша дитина написала, поставила Богу питання: «А от сейчас ти сотворил би чоловіка вновь?» Останні слова. Одна дівчинка коротко написала: «Я в тебя верую не только в церкви». Бажаю цього всім нам. Так, до обіду у нас до обідньої перерви залишилася ще одна конференція. Дуже дякуємо пану Станіславу Грунковському за таку чудову доповідь. Запрошуємо з нами залишитись якомога довше. Знаю, що не всі прелегенти можуть, бо мають багато різних також занять. Хочу запросити до нашої президії також наступних наших прелегентів отця протоєрея Олександра Журавльова. Будь ласка, отче, займіть почесне місце. Також отця Павла Мельника, кандидата богословських наук, я запрошую зараз до вашої доповіді, будь ласка.